Підозра правоохоронцю. На Тернопільщині повідомили про підозру копу, який незаконно систематизував і зберігав дані місцевих добровольців ТРО. Пізніше ця інформація з'явилася на російських пропагандистських ресурсах. Прізвища бійців, місця реєстрації та проживання, наявність рухомого, нерухомого майна, вогнепальної зброї, телефони родичів. За даними слідства, коп часто пересилав ці дані ще одному правоохоронцю незахищеними каналами зв'язку. Ймовірно, таким чином інформація і опинилася у ворога, кажуть у ДБР. Наразі слідство встановлює, навіщо чоловік збирав особисті дані військових, якщо провину копа доведуть. За незаконне зберігання та поширення конфіденційної інформації йому загрожує до 5 років за ґратами.